Діалоги у краєзнавчому музеї розпочали задовго до відкриття виставки. Відвідувачі активно обговорювали побачене та насолоджувалися творами улюблених митців. Цього року свої роботи експонували 20 майстрів. Більшість із них – це молодь. Саме вона, на думку організаторів, є двигуном сучасного мистецтва. У мене всі роботи об'єднані в якихось циклах. І я вибрала саме цей цикл. Тут йде акцент на всіх портретах саме на очі. Я і назвала якби цей цикл словами Тараса Шевченка: «Ой, очі, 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 дівочі, темні, як ніч, ясні, як день». І я подумала, що це буде, ну, на мій погляд, це мій найкращий цикл. А на цій картині українська культура по сусідству з японською. Художник Володимир Кравченко зізнається, таке оригінальне рішення прийшло саме по собі. Навмисно образів він не шукав. Стандартний сюжет української живопись – це дівчинка в національному костюмі на фоні хати, на фоні там стогів, ще чогось. Ну, це дуже стандартно, це обидно, це вже об'їжджена ця тема. На розсуд відвідувачів виставила свою роботу Яна Василенко. Це її найновіше полотно. Мисткиня каже, лимонна картина додає осені настроєвості. Картина називається «Лимонниця», але її друга назва «Невозможно є возможно». Тобто, як ви бачите, така вузька така ваза, і вона туди якось ж просовує ці лимони. Тобто, їй це вдалося, вона якось змогла це зробити. Четверті діалоги відрізняються від попередніх, підсумовує організатор. Вони камерніші та різноманітніші. Цьогоріч на виставці є роботи з Мюнхена та Берліна. Першу виставку ми зробили 3 роки тому. Перша була в художньому музеї в Великому залі. Але вона була дуже велика, там огромний зал, там було 50 з чимось авторів. В общем, много, сильно. В общем, там 4 дні тільки експозицію робили. В общем, я страшно устал от этого всего, потому что оно ужасно много всего. И поэтому решили все-таки такие огромные не делать. Виставка триває у краєзнавчому музеї. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, Віка Новини.